Пасео де Грація, де знаходяться 3 найвідоміших будинка в Барселоні. Ще це просто рай для любителів шопінгу. Бальо – самий вичурний будинок в кварталі Розбору. Його ще називають будинком містом, тому що його вікна нагадують чимось черепи, а колони нагадують кістки. Каса Міла. Це ще один шедевр Антоніо Гауді з використанням морської тематики. Фасад будівлі виконано в формі величезних морських хвиль, а ковані балкони схожі на скам'янілі водорості. Здалеку будинок нагадує Химерну гору, тому барселонці прозвали будинок Ля Педрера, що означає каменоломня. В Каса Міла немає жодного прямого кута. Будинок був побудований без єдиної несучої стіни. Крім того, всередині будівлі знаходиться двір, куди виходять вікна. Завдяки цьому Ля Педрера стала першим будинком в Барселоні, де абсолютно в кожній кімнаті було вікно. На даху будівлі обладнали величезну терасу. Димохідні і вентиляційні труби були перетворені архітектором в вигадливі скульптури. Як і в касі Бальо, на вході вам видають аудіогід, який знайомить вас з історією власників, з історією архітектора. Але на даху біля великих димарів аудіогід видає звуки різних стихій. І ось це дає таке неймовірне єднання з природою, яке намагався передати Гауді в усіх своїх роботах. А ще Гауді був дуже набожним, що сильно відображалося в усій його творчості. І, наприклад, на даху з арок видно Саграду Фамілію та храм Святого Серця на горі Тібідабо. Щоб осягнути всю геніальність Гауді, необхідно спочатку зрозуміти, як він працював. Він не створював звичних для нас креслень. Його макети немов оживали з-під рук майстра. На виконання одного макету необхідно було витратити чимало часу і зусиль, адже у митця фактично не було права на помилку. І чому так багато часу затрачувалось на кожен його макет? Тому що він створював так звані живі макети на мотузках, куди він міг додавати нові вантажі, якщо його задумка в процесі мінялася.
Нагадую вам, що архітектор творив в 19-му, на початку 20-го століття. І те, як він реалізовував і показував свої ідеї і доносив своє бачення до замовників, до можновладців, це дійсно викликає неймовірне захоплення. Але звідки він брав ці ідеї, як він цьому вчився? Він спостерігав за природою, вчився у тварин і рослин, адже природа, по суті, це найкращий фізик. І сам Гауді, він був відмінним математиком, фізиком, архітектором, який не просто придумував якийсь нереальний крутий концепт і розвивав його. Ні, він до точності його прораховував, тому всі його будівлі досі знаходяться в нереальному крутому стані. Тільки познайомившись з Гауді, зрозумівши, яким він був, який геній просто це був, можна тільки тепер переходити до Сагради Фамілії, собору, якому Гауді присвятив 40 років свого життя і над яким працював до самої смерті. Для відвідування Сагради і парка Гуеля я виділила цілий день, але погода про це не знала, тому мене зустріла сильна злива, яка періодично зривалася протягом першої половини дня. І було дуже смішно за цим спостерігати, особливо зсередини собору, як просто Барселону заливало дощем. Саграда Фамілія або Храм Святого Сімейства стала найкращим, що я бачила в Барселоні. Це унікальне місце, яке захопило мене повністю своєю атмосферою. Були просто моменти, коли я там сиділа всередині, слухала орган і зовсім не хотіла виходити. Гауді присвятив собору половину свого життя. Його неймовірна праця, вона відображалась в кожному сантиметрі цієї споруди. Хотілося доторкнутися до кожної колони, вібрати в себе все те натхнення, з яким архітектор займався своїм дітищем. І, чесно, зовсім не хотілося з нього виходити, і лише тому, що в мене був далі термін на парк Гуеля, мені довелося вже вийти з собору. Але це просто неймовірне відчуття, коли ти всередині, коли ти підіймаєш голову, коли ти бачиш оці всі неймовірні вітражі. Всім раджу зайти всередину, тому що побачити ззовні всі ці будівничі, не знаю, крани і взагалі все будівництво, це якось трохи відлякує, тому що ти бачиш, як Саграда виглядала колись, як вона вже потемніла зараз, так, з часом, і зовсім нові оці побудовані білі споруди, так, поруч, білі далі вони побудовують конструкцію всю, і воно виглядає трошки інакше, але всередині це зовсім інший світ, який однозначно заслуговує уваги і вартий всіх тих грошей, які ви віддаєте за квиток. Коротше, я пофотилась і взяла собі звичайний квиток без виходу на терасу. А сьогодні була сильна злива вранці, і вони сказали, що тераса буде закрита цілий день. Тобто ви поняли, так? І опять почався дощ. Жесть, погода, ми так не домовлялися. Воно ж сонить, що це з дерев. Я надіюсь, це з дерев. Зараз буде трошки передісторії, як мені взагалі це все сподобалось і як я полюбила Гауді і його творчість. В моєму дитинстві, по-моєму, по каналу ТЕД, ще до того, як його перейменували, крутили такий серіал, називався Хауді-Гауді. От. І ж треба було, і вони не поленились, переклали його на українську мову. Він неймовірно кріповий. Якщо ви бачите цю фотку, просто вона, вони взяли всі його неординарні якісь роботи, так, типу, і оживили. Тобто там головними героями, крім Гауді і його друзів, були ще оці всі, наприклад, Ди Марії, Саламандра з парку Гуеля. І воно мені так вирізалось в пам'ять, так запам'яталося, що просто от я прям горіла тим, щоб це все побачити вживу. І зараз от я цей мультик нагуглила. Чи то тому, що я монтую в 3 часа ночі, чи тому, що це просто
дуже складний матеріал, але я не знаю, як я після цього мультика захотіла побачити щось ще і захотіла побачити його вживу. Тому що він такий доволі специфічний, це м'яко кажучи. От. А так в мене почалося вся моя взагалі епопея і любов до Барселони, тому що я це все дивилась з мультика. І, в принципі, спасибі нашому телебаченню, яке іноді може видавати щось цікаве. Парк Гуеля – це взагалі такий зелений рай в Барселоні. Це один з найбільших парків Південної Європи. І спочатку його будували як житловий масив, ну, тобто для еліти, для багатих людей. Але популярністю він не користувався, тому з часом парк просто став власністю громади і відкритий вже був офіційно просто як парк. Будував він парк для свого друга, Гуеля, який був його справжнім меценатом. Його фінанси допомагали здійснити багато проєктів Гауді, включаючи той же парк Гуель. Але потім вже після проєкт не був сильно популярним, і після смерті Гуеля мерія міста викупила всі ділянки, на їхньому місці було створено громадський парк. А сам Гауді після цього присвятив себе проєкту свого життя побудові храму Святого Сімейства.